І стали відомими результати всеукраїнського конкурсу під назвою «Мої права». Юні правознавці представили своє бачення правової країни за допомогою малюнків та фотографій. Про це більш детально далі. З 20 квітня у Головному територіальному управлінні юстиції Миколаївської області тривав регіональний етап всеукраїнського конкурсу шкільних малюнків. До організаційного комітету було передано більше 150 робіт. Анастасія, учениця Миколаївського юридичного ліцею, зауважила, що брала участь у конкурсі, бо тут поєднані її два улюблені заняття – малювання і юриспруденція. Я хотела передать мои права, да, там 4 права было на рисунок, которые вместились, но хотела сделать более как бы 3D-картинку, и там были разные предметы приклеены. Были представлены право на життя, право на освіту, на інформацію, на захист. Це, как бы, я считаю, это самых таких 4 главных права для ребенка. Були нагороджені й переможці конкурсу фотографії, який проводився під патронатом Міністерства юстиції та Луганського державного університету внутрішніх справ імені Діденка. Він нині функціонує у Миколаєві. Для конкурсантів були запропоновані такі теми: робота з питань значення дотримання закону для майбутньої держави та суспільства та про важливість професії правоохоронця. Мета тут дуже широкомасштабно була задіяна. Передусім, це змінити ставлення суспільства в цілому до правоохоронців, а також і змінити ставлення правоохоронців до виконання своїх обов'язків. Для того, щоб все ж таки і люди, які зайняті в сфері правоохоронної діяльності, вони розуміли, що передусім в демократичному європейському суспільстві працівники системи правоохорони, вони є все ж таки працівниками також служби сервісу. Ректор Луганського університету внутрішніх справ подякував за можливість проведення таких конкурсів. Зазначив, більшість робіт дійсно були дуже цікавими. Любого учебного заведення, общення з молодежою і общення, звісно ж, з школьниками – це найбільш приємна составляюча роботи. Ми дуже благодарні за то, что обратили внимание на наш конкурс, поучаствовали, представили замечательные работы. Найкращі роботи молодих правознавців передані у Міністерство юстиції, де й будуть оголошені остаточні результати конкурсу. Тож сподіваємось на перемогу наших юних талантів. Єлизавета Сікварва, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.